Ко мне. Брабус у нас новенький, він недавно до нас поступив в навчальний центр. Він проходить допідготовку, як дошкільна підготовка до навчального, до базового курсу. Тобто, звичайно, є ще помилки, але він в процесі, він дуже швидко все схватує і швидко вчиться, тобто здібний. З авіаційної безпеки так, ми єдиний центр в Україні цивільної авіації, який... будуть видавати сертифікати по нормативам ІКАО. Тобто є міжнародні требування, ми їх виконуємо, і ми поки що єдині. Поки що. Навчання буде проходити в тих умовах, в яких буде в подальшому працювати собака. Орієнтований у нас тільки на вибухонебезпечні речовини. Кожна собака використовується тільки з того пошуку, на який вона була навчена. За одним кінологом закріплена одна собака, і вона з ним пожиттєво. Собаки у нас працюють до 8 років загально прийнятих. По проходженню, по наступленню пенсіонного віку, віку собаки, збирається комісія, колегіально вирішується, буде вона працювати надалі або ні. Ну, загально стандартні 8 років. І в першу чергу, хто забирає цього пса кінолог, який відпрацював з ним 8 років, якби напарник. І першочергове предпочтення надається кінологу. Собака не повинна бути боязкою, вона повинна бути соціалізованою, тобто вона абсолютно на все реагує спокійно і не відволікається ні на які сторонні звуки, постріли, все що завгодно це може бути. Бійцівські породи не використовуються так, як є нюанси з їх психологічною складовою. Заохочення є так не тільки харчові подразники, є також і апортувальний предмет, тобто собаки у нас більш зорієнтовані на здобич. Тобто м'ячик для них, апортувальний предмет – це як здобич. Це дуже зручно і собаці це приносить задоволення, коли вона отримує свою винагороду, вона ще за неї бореться, вона перемагає в цій перетягуванні цього предмета. Тобто для собак це інстинктивно важливо і може навіть важливіше за кусочок ласощів. Жінка все-таки може дати цю ласку собаці і емоцію. Чоловіки дуже часто соромляться там емоційно показати, як класно собака зробила, це треба емоційно показати. От жінки з цим краще справляються. І плюс, якщо у кіночній групі є кабіль, то він буде намагатися проявити свої лідерські позиції з чоловіком. Тобто йому важливо бути головним. Ні, це втручання таке в природну складову собаки, воно також і впливає на здатність собаки до пошуку, до концентрації. Коли ми стерилізуємо собаки, гормональний фон змінюється, і це тоді приводить до збоїв в роботі. Тобто, ну, цього ми не робимо. Якщо собака шукає наркотики, його годують наркотиками, так? А собака, яка шукає людей, її чим годують? Звичайно, ні. Собака є спеціальна методика привчання, скажімо так, апортувальний предмет. Так? Він їй важливий як здобич, вона його постійно хоче ним заволодіти. От на початковому етапі вона шукає його, цей апортувальний предмет. І вже потім додаються різні запахи, в різній концентрації, і собака шукає вже саме те, що ми від неї хочемо. Тобто годувати ніхто не годує цим, і ніхто нікому нічого не коле, не капає. Лише здатність нюху собаки вирізняти складову однієї речовини від інших. Тобто воно в них вирізняється от по полочкам, розкладається, і вони знають, що оце я шукаю, оце я шукаю. Входить в склад багато запахів, але я шукаю оце. Нормально? Браво!